1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юля Петрова. І поговоримо ми, як я й обіцяла, про Білорусь і як там збивали російські безпілотники. У Білорусі цієї ночі збивали російські шахеди. В небо піднімали винищувачі. 5 вересня близько першої ночі два ударні дрони шахед залетіли у Гомельську область Білорусі з Чернігівської області. Ну, але ми розуміємо, що це російські безпілотники. Білоруські військові підняли в небо винищувачі в Гомельському районі. Чути вибухи, пише білоруський Гайон. Трошки пізніше, о 1:30, вони повідомили, що з аеродрому Барановичі в Білорусі підняли в небо черговий винищувач. У Гомельському районі збивають шахеди, чути вибухи. Поговоримо про це просто зараз. Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Валерію, добрий день, слава Україні. Вітаю, друзі. Тож в Україні, знаєте, вже жартують, що Білорусь стала першою державою, яка допомагає нашій державі збивати російські дрони, поки Польща і інші західні союзники зволікають із ухваленням такого рішення. Але якщо серйозно, що сталося нинішньої ночі в небі над Білоруссю і про що цей інцидент, що про цей інцидент кажуть у Мінську? Як на нього реагують військові і влада? Ви знаєте, що це не перший такий випадок, коли російські дрони, які прямували на Україну, потім розверталися на білоруську територію. Ось і один раз вже доводилося збивати білоруським винищувачам небо, злітати, щоб їх збити. Як мінімум, це була інформація. Але цього разу це було досить потужна така, як би сказати, інцидент. За різними даними, до 8 безпілотників типу «Шахед» російських потрапили до білоруського повітряного простору, і проти двох з них прийшлося застосувати зброю. Зараз є два варіанти, значить, оцінки, хто це збивав, чи то збивали російські засоби масової засоби повітряної оборони, які розташовані в Зябрівці коло Гомеля, чи то білоруські винищувачі. Але тим не менше, офіційно Міністерство оборони Білорусі, представник штабу військово-повітряних сил, заявив, що було виявлено два безпілотних літальних апарати, не назвавши при тому, кому вони належали, що вони були, забув, такі були. І була команда на їх ураження, і їх було збито. І рештки їх впали на Гомель, на різні райони Гомеля, і вже Міністерство з надзвичайних ситуацій Білорусі повідомило, що вони потрапили до приватного сектору, до гаражів, що виникла пожежа, що її було затушено, що 5 квадратних метрів кровлі вже були вигоріли після цього інциденту. Тобто це таке вперше трапилося, що і загоряння на території Білорусі від цього безпілотника, і збиття, офіційне підтвердження. Це вперше трапилося, і це є інцидент, ну, один з самих таких значних інцидентів, пов'язаних з війною на території Білорусі. Колись літали якісь російські ракети, падали просто в полі, а тут вже на території дуже великого півмільйонного міста Гомеля. Не дійшлося до якихось, скажімо, серйозних руйнувань чи жертв серед білорусів, але тим не менше представниця опозиції, яка перебуває за кордоном, Світлана Тихановська, заявила сьогодні, що це перша ознака того, що війна наближається і до білоруської території. Оце такі ось оцінки вже сьогодні пролунали, але триває, скажімо, там розбиральництво, триває якісь нові інформації, ну і будемо далі стежити, що буде. Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку. А зручно та швидко її оформити я рекомендую за стосунку Hotline Finance. Адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант. Саме оформлення займає 5 хвилин, а з промокодом НВ ви отримуєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії.
Слухайте, ну сталося, дрони дійсно були збиті на території Білорусі. Яких тепер дій чекати від влади країни, від Лукашенка, хоч його і називають незаконно обраним президентом, тим не менше він, ну, якось там керує державою, намагається принаймні. Що, мовчатиме, чи довго радитиме, буде радитися довго, чи що? Ну, бачите, раніше взагалі нічого не казали, що це таке трапилося в Білорусі, так? Тобто, коли вони літали, і змовчувала білоруська влада, а за сьогодні вже і Міністерство оборони, і Міністерство надзвичайних ситуацій, тобто говорять, тільки ще не говорять, що це російські дрони, а невідомо, десь якісь, так, десь якісь, по-перше. Ну, а по-друге, значить, вони також не приховують, чи не ясно, хто це збивав, чи то білоруський, чи то російський, бо все-таки і російські засоби ППО, які там прикривають декотрі об'єкти на території Білорусі, тобто є одна така версія, що це російські ППО їх збивали. Ось, але на цей момент ми остаточної інформації про це не знаємо. Що буде далі? Ну, все-таки треба звернути увагу на останні заяви Лукашенка, що він казав, що краще жити бідно, але не воювати, що білоруські війська ніколи не отримують, і не отримували, і не отримують наказ перейти за кордони своєї держави, що Білорусь не буде брати участь у війні. Тобто він все це підтримує, скажімо, та оцю позицію, що Лукашенко не хоче, і білоруси не хочуть, і воїни, і солдати, і генерали, ніхто не хоче брати участь в цій війні і так далі. Провокації можливі різного роду, тобто десь там коло кордону, кордонів, так. Ну, але все-таки я думаю, що це лише насторожить більше. Більше Лукашенка відіб'є бажання, але як виявляється, що такого бажання особисто і не було, і білорусів не було брати участь у цій загарбницькій російській війні. Також я хочу поговорити з вами, що на суходолі відбувається, тому що вже згадуваний мною білоруський гаюн пише, що Білорусь влаштувала навчання із вибухами неподалік від українського кордону. А відбуваються ці самі навчання у місті Столін, і це лише за 12 кілометрів від кордону. А скажіть, що відомо про ці навчання, наскільки вони важливі, скільки ще триватимуть, і чи не скидаються дії білоруської сторони зараз просто на провокацію? Ну, знаєте, ці навчання білоруські вже, ну, ті навчання, котрі були спільно з росіянами у 2022 році, я так розумію, даруйте, я перебуваю. То це були дуже масштабні навчання, вони переросли в агресію в лютому. А потім уже білоруські, власне, сили проводять, збройні сили проводять свої навчання вже, не знаю, третій рік поспіль, і в одному місці, в другому, і близько до кордону, і далі від кордону, і територіальна оборона, і засоби ППО проводять навчання, і багато чого відбувається. Все це, якби Лукашенко демонструє, що він тримає начебто порох сухим, що він готовий, значить, якось діяти в разі чого, так? Тобто, тому я б тут не поспішав якось зробити оцінки, тому що дуже багато було навчань, напевно, ще буде. Ну і на сам кінець нашої розмови, знаю, що маю вас раніше трошки відпустити. Так. Про Лукашенка ми вже згадували. Так от Олександр Лукашенко підписав черговий указ про помилування цього разу 30 політв'язнів. Угу. Розповідала про це його прес-служба. Ну і, власне, третє помилування політв'язнів від Лукашенка за нинішній рік. А чого це він такий добрий? Поясніть, будь ласка, і що це означає? Ну, ви знаєте, це третє помилування, яке було оголошено. Ось мало відомих людей було випущено, декілька журналістів і політиків. Ось і це, скажімо, загалом 30-18, тобто коло 80 осіб, а в Білорусі 1500 політв'язнів і тисячі, які пройшли через катування, засудження і так далі. Десятки тисяч втікли з Білорусі. Тобто масштаб репресій настільки великий, що оці дуже-дуже невеликі. Хоча це гарно, що люди зможуть вийти, які незаконно засуджені по політичних мотивах, що вони зможуть вийти, але все це важко назвати масштабним явищем, тому що, може б, Лукашенко хотів цим якось порозпочати діалог, там домовитися, що там якісь
поступки з заходу, там економічної чи там прикордонної, так скажемо, ізоляції, в яку трапив його режим, але це дуже мало, щоб на це була реакція. Тобто, але тим не менше він все робить, напевно розуміє, що іншого шляху немає, і тим більше, що в 25-му році він планує знову провести так звані вибори. Тому далі гайки закручуються, далі репресії тривають, нових і нових. Тож баланс засуджених, арештованих і випущених, на жаль, показує, що арештовують більше, ніж випускають. Угу. Дякую, що пояснили. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Валерій Калиновський, журналіст Білоруської служби Радіо Свобода, говорив зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.